Так, і хочу привітати всіх сьогодні на нашій зустрічі. Я дякую всім, хто зареєструвався і приєднався. Мене звати Ольга Сафіна. Я представляю проект Ukrainian Hub USA, який розпочав роботу в Штатах у квітні цього року. А взагалі проект Ukrainian Hub вже працює 5 років і представляє українські стартапи і технологічні компанії в Європі, допомагає влаштовувати українські павільйони на технологічних івентах глобальних в Європі. І я сподіваюся, нам це вдасться зробити і в США. У нас є три головні напрямки нашої діяльності: це допомога у створенні спільноти українських стартапів, і ми лише розпочинаємо наші перші кроки. Я сподіваюся, наступного року, коли ми будемо збиратися, нас буде набагато більше і набагато активніше. Звичайно, це налагодження контактів, мереж, додаткових можливостей для кожного з нас, хто знаходиться в Штатах або шукає можливостей у Сполучених Штатах, і безумовно менторство. На нашій платформі, яку ми будемо анонсувати вже протягом наступних 2 тижнів, у нас буде можливість обрати собі ментора і отримати консультації безпосередньо на платформі і знайти прямий доступ до нової експертизи. А сьогоднішній вебінар, в принципі, анонсує фактично наші можливості менторства, і я дуже вдячна Катерині Солодець, яка сьогодні долучилася до нас і готова поділитися своєю експертизою. Я нагадаю, що Кейт, як дозволь мені називати так, Кейт, інвесторка, що спеціалізується на технологічних компаніях на ранніх стадіях розвитку. І довгий час Катерина була частиною інвестиційної команди 500 Startups, тепер вже відомої як 500 Global. І зараз Кейт працює з One Valley Ventures у Сан-Франциско та допомагає благодійній організації New Horizons Hub залучати кошти для розширення можливостей ветеранів в IT. Тобто досвід величезний, експертиза неймовірна. І ми вирішили, що ми сьогодні будемо працювати без презентацій, а в живому форматі спілкування. І мені дуже хотілося б, щоб ви також долучалися до нашої бесіди і була можливість кожному поставити своє запитання. Ми почнемо, ви можете їх писати у чаті, можете піднімати руку. Катерина, доброго дня. Дякую велике, що приєдналися до нас. Я почну, мабуть, здалеку трошки, тому якщо що, ви мене направляєте і додавайте, можливо, більше інформації. Я хочу взагалі розпочати з самих основ. Та що таке венчурний капітал, як він відрізняється від інших видів фінансування, і чому взагалі венчурний капітал є тим ключовим для розвитку стартапів? Так, ще раз всім доброго дня, всім дякую, хто знайшов час, можливість приєднатись. Дуже рада знайомству. І так, як Ольга сказала, якби мета сьогоднішньої розмови – це розмова. Да? Тобто я рада поділитися тими знаннями і досвідом, які в мене є, але, відповідно, ви задавайте питання, тобто нема такого прям структурованого формату, де ми там чітко йдемо по презентації чи щось таке. Є питання, будь ласка, включайте свій мікрофон, задавайте, пишіть в чат. От, я буду намагатись максимально на всі відповісти. Починаючи, да, вже як мене представила Ольга, да, тобто я в венчурній сфері працюю вже десь 13 років, здається, починала в Києві. От ми тоді на той момент, да, здається, 13 років тому запустили один з перших бізнес-акселераторів в Україні. Він називався Happy Farm, щаслива ферма. Він був розташований у селі Щасливе. От, і там ми розпочинали. Тобто у нас були стартапи не тільки з України, а взагалі з різних країн. Да. У нас була програма трьохмісячна, і далі я саме возила фіналістів нашої програми до Silicon Valley, до США, да, до Каліфорнії, для того, щоб вони набирали досвіду, спілкувалися з іншими стартапами, зустрічалися з інвесторами і так далі. От, і потім один з стартапів, які їздили зі мною, вони після цієї поїздки залучили капітал венчурний і вирішили робити релокейшн в Сан-Франциско. І на той момент якраз
змінювала траєкторію своєї роботи, якраз хотіла таки набути більше такого операційного досвіду, саме роботі в одному стартапі, да, ніж допомагати всім, що теж дуже класно, і мене це дуже драйвить. Але на той момент мені хотілося отримати фокусну таку експертизу. І от вони мене запросили долучитись до них, от, допомогти їм з бізнес-девелопмент, з наступним раундом інвестування. І так я приєдналась до їх стартапу і переїхала до Сан-Франциско. Стала кофаундером того стартапу, і вже пізніше все ж таки зрозуміла, що це все класно, але мені дуже подобається допомагати великій кількості проєктів, стартапів. Тому я доєдналась до команди 500 Startups на той час, 500 Global Now. От, була там майже 6 років в різних ролях. Спочатку бізнес-девелопмент, потім я вела їх основну акселераційну програму, і потім вже стала частиною інвестиційної команди. І після цього і зараз я являюсь частиною інвестиційної команди One Valley Ventures Fund. Це Early Stage Fund. Також він знаходиться в Silicon Valley, в Сан-Франциско. От, і ми інвестуємо в компанії на ранній стадії. Собственно, про це і є венчурний капітал. Да? Тобто, якщо так почати, я, можливо, треба запитати, але наскільки я розумію, давайте, якщо можна, ваші ручки цими Так, так, так. смайликами підніміть. Ті, хто в кого вже є зараз стартапи, чи є тут такі, щоб я просто розуміла, наскільки детально йти. Олена, Так, так. Олена, А може так. хтось працює в стартапі? Це теж рахується. Так. Ірина є. Супер. І ті, хто думають над тим, щоб запустити свій власний стартап. Я долучусь також, я тут, також Супер. тоді буду. Так. Добре, тоді більш-менш да, буду від початку починати. Да? Тобто, дивіться, коли ну, є два, можна сказати, типи бізнесу. Один є більш такий традиційний, це коли ви щось робите офлайн, там щось купили, перепродали, або там щось зробили своїми руками, або відкрили пекарню, або там запустили свій магазин офлайн, да, який знаходиться. Це такий більш традиційний бізнес, і такий від бізнесу, як правило, венчурні інвестори не йдуть, це не їх напрямок. Тобто, якщо вам потрібно інвестування, щоб запустити такого виду бізнес, да, ви йдете або берете кредит в банку, да, або часто йдете там, витрачаєте якісь власні заощадження, або там йдете до своїх друзів, сім'ї, хто вам допоможе на цей стартовий капітал підтримати вас. Інвестори, да, це не їх історія. Якщо ж ви думаєте про те, щоб, ну, не знаю, там зробити якесь мобільний додаток або запустити конкурент Фейсбуку, Меті, або ну, от щось таке, що є в онлайн, що підрозуміває собою софтверну частину, от на це ви йдете для того, щоб стартувати, да, і у вас був початковий капітал, і вже в подальшому також, ви звертаєтесь до венчурних капіталістів, VCs, або ангельських інвесторів. Тобто є два типи інвесторів. Да? Перший тип це їх називають ангели або angel investors. Це, як правило, люди індивідууми. Да? Це не компанія, це одна людина. Наприклад, я можу бути ангелом, у якого є якісь свої власні заощадження, власні кошти, і мені дуже подобається підтримувати на дуже-дуже ранній стадії стартапу, буквально на стадії ідеї, може там трішечки якогось мінімального продукту трекшену, але, як правило, це ідея. І от я, як ангел, можу давати там, як правило, це невеликі суми, там 10, 20, 50 тисяч доларів. Я інвестую в такі стартапи сама від себе, являюсь ангелом і таким чином допомагаю вам стартувати з вашим бізнесом. Це перший вид інвесторів. І, як правило, да, це не компанії, це індивідууми. Да? І далі ми говоримо про венчурних капіталістів. Да? Тобто, це, як правило, фонд, венчурний фонд, членами якого є венчурні інвестори. Да? Вони, як правило, це формується фонд, в який залучається там, ну, як мінімум 5 мільйонів доларів. Це такий, мабуть, найменший фонд, який я коли-небудь чула. Як правило, зараз більші фонди.
формуються. Кожен фонд обирає свою стратегію, тобто свій фокус. Це, як правило, як я от сказала, я представляю фонд, який інвестує тільки в проекти на ранній стадії. Ми поговоримо про те, які стадії стартапів бувають. От, деякі фонди інвестують на більш пізніші стадії, тобто давайте одразу про стадії говорити. Якщо це рання стадія, як правило, це називається pre-seed або seed. Pre-seed, ну, seed – це як сімечка, да? От pre-seed – це коли ви тільки починаєте її сіяти в землю, да? Тобто ваш, ну, як правило, це ідея, там, початкова якась ідея, початкова якась розробка проєкту. От, і ви… Йдете до pre-seed інвесторів, таких як я, і пітчите їм свій стартап для того, щоб залучити свої перші венчурні інвестиції на те, щоб або, ну, як правило, це і допрацювання продукту, найм сотрудників, да, і якийсь там мінімальний маркетинг, продаж, ну, тобто перша стадія. Далі, коли у вас це є, да, ви йдете за наступним рівнем інвестування. Тобто, якщо в традиційному бізнесі плюс-мінус ви там вклали в стартовий капітал і вже далі воно якось росте і розвивається, то в венчурних стартапах, в венчурних бізнесах, як правило, це набагато більше, ніж один раунд залучення інвестицій. Тобто, перший це ангельський, далі це pre-seed від венчурних інвесторів, далі це seed, це коли вже у вас в принципі, запущений продукт, да? Тобто у вас є там веб-сайт або мобайл-ап, побудована технологія обов'язково якась. Тобто, як правило, мобайл-ап – це ще не технологія. Да? Зараз багато різних генераторів, да? Які вам можуть, як ChatGPT, побудувати додаток мобільний. Тобто це ж не вважається зараз прямо такою технологією, в якій йдуть інвестори. Для інвесторів важливо розуміти, в чому саме заключається технологія вашого продукту, да? В чому її унікальність, наскільки вона конкурентоспроможна. От, і тоді ви залучаєте, коли у вас вже є там побудований продукт, є перші кастомери, є вже в ідеалі якісь продажі, да? Тобто є трекшн. От тоді ви йдете залучати сід інвестиції. Це вже трішки на пізнішій стадії. От ми інвестуємо в pre-seed і seed. Тобто ми можемо як на рівні мінімального продукту інвестувати, MVP це називається, або вже також інвестуємо у тих, у кого є якийсь перший трекшн, продажі, продукт працюючий і так далі. І далі це продовжується. Ви йдете на Series A, Series B, C, E і так далі, поки не доходите вже або до того, щоб вас хтось купив, наприклад, велика корпорація, той же Google, не знаю, Apple, дивлячись на те, чим ви займаєтесь. Тобто у вас є дві можливості екзиту, да? Або вас хтось купляє, от, або ви становитесь публічною компанією, ви виходите, це називається, виходите на IPO. То, от такі компанії як Google, Apple, Facebook, всі ці giant tech companies, вони публічні компанії, да? Ви, кожен з нас може купити їх акції і володіти частинкою їх компанії. Це вважається, ну, такий успішний успіх, скажімо так, да? Коли ви до цього дійшли. От, але це досить такий, ну, всіх по-різному, але з того, що я бачу, в середньому це шлях у 7-10 років, щоб до того дійти. Сподіваюсь, відповіла на Так. те, що таке венчурний капітал, які види у нас стартапів бувають, Так. і А якщо куди. поговорити про, окрім венчурних фондів, чи варто звертати увагу на інкубатори, акселератори? Вони потрібні чи ні на цьому етапі? Да, це я теж це пропустила. Дуже важливо. Так, ще раз так. Не тому, що я там працювала 6 років, а тому, що це дійсно так. Тобто, да, є ще третій вид. Ну, він не зовсім як венчур, частина венчурної якби екосистеми. Да? Це називається акселератори і бізнес-інкубатори. Да? Тобто, це така організація, от 500 Startups, де я працювала, це акселератор і фонд. Да? Тобто, як правило, такі організації інвестують невеликим чеком, як правило, там десь
від 100 до 250 тисяч, ну десь в середньому 120-150 тисяч вони дають чек, але той чек це не основна їх цінність. Да? Їх основна цінність те, що вони вам дають платформу і багато дуже ресурсів. Да? От особливо ті, хто, як мені здається, всі ми тут, мене включаючи, являємося. Багато хто з нас, да, являється іммігрантом, да, які або запускають свій бізнес в іншій країні, або там приєднуються до існуючого стартапу в іншій країні або існуючого бізнесу. Як правило, коли ми виходимо на новий ринок або переїжджаємо в нову країну, це дуже сильно відрізняється від того, де ми були. Неважливо, це Україна, якась інша країна в Європі там чи в Азії. Це неважливо. Завжди нова країна, це новий ринок, там зовсім нові правила, новий підхід і так далі. І от якраз такі акселератори, інкубатори являються супер таким джерелом для того, щоб зрозуміти, як працює та чи інша екосистема, тому що вони вам дають доступ до цього всього знання, як працює маркет, допомагають дуже сильно вам вистроювати стратегію маркетингу, sales, product development, hiring, тобто як формується команда взагалі операційної системи вашого стартапу. Ну, тобто дуже багато речей вони покривають, тому що, як правило, ці програми йдуть десь 3-6 місяців. От, деякі з них проходять в фізичній локації, в офісах, деякі віртуальні зараз з ковідом, їх все більше стає віртуальних. От вони на протязі цих 3-6 місяців вас максимально прокачують на те, щоб вам було зрозуміло, як працює ця екосистема, підтягнути всі ваші стратегії по маркетингу, продажу і так далі. Так далі. І далі відкрити вам нетворк їх менторів. У кожного акселератора є досить, вони цими славляться, да, що в них є нетворк менторів, тобто люди з експертизою, які можуть вам допомогти, попрацювавши з вами, давши вам пораду і так далі. І останній етап, да, це такий, скажімо так, graduation з цієї програми. Це, як правило, кожна акселераційна програма в кінці має demo day, де ви якби на сцені або на віртуальній сцені пічите свій стартап от перед великою аудиторією, яку надає саме цей акселератор інвесторів. От, і вони вам допомагають поспілкуватися з цими інвесторами, зробити інтродакшени, законектитись і таким чином отримати вже свій перший венчурний капітал. Тому особливо ті, хто починає, переїжджає, намагається облаштувати свій нетворк. От акселератори я б номер один радила. Вони, як правило, беруть більшу долю компаній. Це те, про що ми не говорили. Да? Якщо ви йдете в банк, ви, як правило, берете там 10 гривень за 5%. Да? Тобто ви віддаєте в кінці на ці 10 гривень 5%. Венчурний капітал працює трішки по-іншому. Да? Берете гроші, а інвестор у вас за це бере долю вашої компанії. Да? І тоді, от на момент, коли ви або виходите на IPO, або вас хтось купляє, у вас є оцінка компанії. Наприклад, у нас в акселераторі, коли це було, або зараз в фонді, я бачу середню оцінку компанії на такій початковій стадії. Це там від 5 до, ну, в середньому 12 мільйонів. Оцін, тобто ваша компанія зараз стоїть, наприклад, 5 мільйонів. І коли я вас інвестую, я беру якусь частину. Да, там 3-5% і так далі. Наприклад, я взяла 5%, проінвестувавши там 200 тисяч. Да? А вже потім, коли вас хтось купляє на більш пізній стадії, ви можете коштувати, не знаю, там мільярд, наприклад. І тоді вже мої 3% будуть. Я отримаю 3% від мільярду, аніж 3% від 5 чи 10 мільйонів, які я вас інвестувала. От акселератори, вони, як правило, дають не таку велику суму, як венчурні фонди, і беруть за це більше відсоток, але вони дають просто дуже-дуже велике value от в цій програмі, нетворкі, допомозі, де вони з вами працюють, ну, там, 3-6 місяців. Дуже слушне запитання, якщо не злітає стартап. Тобто, Якщо не злітає, то так, що? хто платить? Так, ну і да, це важливо сказати, що венчурний бізнес один, мабуть, з найбільш
високоризикових бізнесів в цілому, я би сказала, success rate, тобто ті, хто взлітає із 100%, от, дай, ми як фонд, якщо інвестуємо в 100% нашого капіталу, в 100% стартапів, з них, як правило, десь ну, один стає таким дійсно успішним. Але в цьому і фокус. Да? Якщо із 100 вистрілює один, але стає мільярдною компанією, то ти, в принципі, повертаєш всі свої вкладені. Да? Ну, як правило, фонд інвестують limited partners, вони називаються. Це партнери, які інвестують в фонд, а ми від їх імені інвестуємо в стартапи. І наша задача проінвестувати в такі гарні стартапи, щоб вони повернули нам гроші і зверх цього, і ще й всім нашим інвесторам. Тому, якби, да, ризик великий, тому що тільки 1% тих, хто вистрілить і щось нам поверне, 99%, як правило, не доходять до фінішньої прямої. І це не обов'язково означає, що вони всі помирають, да, там і закриваються. Вони можуть до якогось рівня дорости і просто залишитись як такий більш-менш нормально працюючий бізнес, просто це нам не принесе ніякого возврату, да, скажімо так. Це буде просто сталий бізнес для команди фаундрів. В принципі, акселератор наразі виглядає дуже привабливо і надає цілу мережу контактів однодумців. Дуже класна історія і ідея. У нас є багато запитань зараз в чаті, я пропоную до них звернутися, а якщо що, ми повернемося до моїх запитань. Михайло питає, які бажано мати атрибути і KPI, що позитивно впливають на рішення інвесторів? Під атрибутами маю на увазі країна реєстрації стартапа, кількість співробітників і таке інше, а під KPI – кількість залучених клієнтів, середній чек, утримання і таке інше. Тобто, які атрибути треба, щоб інвестор сказав, так, даю тобі свою Да. підтримку. Дивлячись, знову ж таки, про яку стадію ми говоримо. Зараз ми будемо говорити про ранню стадію, так як із запитуваних є або ті, хто на ранній стадії, або ті, хто тільки думають про те, щоб потенційно запустити стартап. Тому ми не будемо говорити про Series A, B і так далі. Ми поговоримо про ранню, да? Коли ви тільки починаєте, або не так давно почали, у вас є якийсь мінімальний трекшн. Да? З приводу реєстрації. Ну, як правило, зараз трішки це шифтиться, да, змінюється. Багато американських фондів, наприклад, вони там або відкривають філіали по світу, або також у них стратегія фонду, що вони в певні регіони інвестують також. Але, як правило, як для вас приход, як стартапа, заход на новий ринок – це непроста історія, да? Так і для нас, як інвесторів, інвестувати в стартапи, які знаходяться в не зоні нашого покриття, скажімо так, в інших регіонах і ринках, це також дуже ризиково. Навіть не те, що да, ризиково, тому що ми не знаємо, як працює ринок там, але ще й з нашої точки зору, тобто ми як інвестори, ми не просто вдаємо капітал, і вам треба розуміти, коли ви будете йти до інвесторів і обирати, да, від кого б ви хотіли отримати гроші. Ви маєте розуміти, що ви отримуєте не тільки гроші. Гроші – це одна складова, але у кожного фонду, їх зараз багато, достатньо велика кількість, кого можна вибрати, треба розуміти, яку ще цінність, це називається smart money, яку цінність несе інвестор для вас, що він може дати. Да? Тобто у кожного фонду є своя thesis, це називається investment thesis, да? Тобто фокус, з яким ми працюємо. Да? Там ми поговорили про стадію, що це рання стадія. Також є фонди, які там націлені тільки на стартапи в сфері e-commerce or там direct-to-consumers, або там тільки B2B, ну, тобто є вертикаль, да? І якщо у нас, наприклад, там, або, наприклад, healthcare, здравоохранення, да? Сфера здоров'я, да? Як, наприклад, це наша сфера. Тоді ви маєте розуміти, що ми вам не тільки гроші даємо, у нас має бути також нетворк потенційних ваших клієнтів, клінік, які ми можемо зробити інтродакшн для вас. Да? Тобто це для вас буде головне, якщо ви в цій сфері, як вам виходити на там, ці нові
клієнти, да? Тобто, або у нас є великий нетворк інших інвесторів, з ким ми вас познайомимо. Вам обов'язково треба розуміти, чим ми, як інвестори, окрім грошей, маємо вам допомогти, можемо вам допомогти. Тобто, і до чого я це кажу? Якщо, як правило, інвестори інвестують в ту географію, в яких у них є або партнерство, або експертиза, або зв'язки. О, тому у нас, наприклад, в нашому фонді наш основний фокус це North America, тобто це США і Канада. Але також у нас є велике партнерство з Індією і Латинською Америкою, тому ми небагато інвестуємо і дуже обережно в ті маркети інвестуємо, але в цілому дивимося на компанії, які приходять з тих ринків. На інші, наприклад, ми не дивимося, тому що ми не знаємо ту екосистему і не маємо ресурсів, чим ми можемо допомогти в тих регіонах. Що там ще було? Наскільки команда? Про команду, якщо ми говоримо про early stage, ну, тобто початок, да, вашого стартапу, як правило, це не може бути. От іноді я чую, як правило, це не з США, а з інших регіонів, з Європи часто, коли мені пічуть, іноді кажуть, там дуже рання стадія, а команда вже там 25 плюс людей. І це для нас прям ну red flag, да? Тобто ми розуміємо, що на цій стадії не може бути така команда. Ми розуміємо, що на цій стадії у вас дуже лімітований капітал, його небагато. Вам треба дуже багато зробити для того, щоб ви доросли до наступного рівня, щоб ви прийшли до наступних інвесторів, показали їм свої досягнення, да, і попросили більше грошей. От, тому ви зараз не можете собі дозволити найняти 25 плюс людей на такій стадії і за 6 місяців потратити всі гроші, які вам дали перші інвестори. Тому, як правило, от на початку, от на стадії акселератора, на стадії pre-seed, це, як правило, команда із 2-3 фаундерів. Як правило, інвестори хочуть бачити CEO, тобто засновника, да, компанії, CTO це Chief Technical Officer, тобто це технічна людина, яка володіє кодом і розробкою. І далі, дивлячись від того, який це стартап, це або Chief Product Officer, Chief Marketing Officer, Chief Sales Officer, тобто хтось із Marketing Sales Product. І, в принципі, дуже часто на першій стадії це і вся команда. Тобто ви, як фаундер, не тільки тому, що у вас мало капіталу, а ще й тому, що ніхто краще вас не може знати, як продати свій продукт, да, клієнтам, і ніхто краще вас не зрозуміє цей фідбек від клієнта. Тобто, як правило, на першому етапі самі фаундери роблять ці cold calls, розмовляють зі своїми першими кастомерами, слухають їх фідбек, і таким чином вони імпровлять, да, вдосконалюють свій продукт. От, і вже потім, трішки пізніше, коли трішки це все поставлено на рельси, да, можете збільшувати команду, але знову-таки це має бути мінімально-мінімально. Тобто ваша задача за мінімальну кількість капіталу показати максимальні свої показники росту. Тобто, знову ж таки, на кожній стадії у вас свої KPI, да? І на стадії, і на також вертикалі. Тобто, якщо це marketplace, у вас одні метрики, головні KPI. Якщо це там SaaS, B2B, це інший. Якщо там це e-commerce, це інші показники, на які ви дивитесь і приділяєте увагу. Але для себе на початку ви розумієте, окей, в мене такий продукт, така компанія, що для мене важливо і моїм інвесторам показати, що я трекаю. Неможливо, це дуже складно, да? У вас три людини в команді, і неможливо, якби за всім слідкувати і все моніторити. Тобто, як правило, рекомендується обрати там 3-5 KPIs, да, головних своїх метрик, які ви будете відслідковувати і нарощувати. Для того, щоб сказати, окей, зараз в мене, я там marketplace, у мене там стільки-то
такий-то conversion rate, наприклад, і скільки-то кастомерів, да, зараз є. І я трачу на залучення одного кастомера таку-то мінімальну суму. Це ваше KPI, да, ну, в даному етапі. Там все as B2B, це, ну, це ми можемо довго про це говорити. Це все є. Ви просто знаєте основу, да, що дивлячись від того, яка у вас вертикаль бізнесу, ви гуглі, читаєте дуже багато літератури. Я також декілька днів тому чи тижнів тому дала список Так, літератури так. Олі. Ми публікували його на наших Окей, добре. каналах. Я поділюся додатково, ним Ага, обов'язково. от підписуйтесь, це також важливо тримати. Неважливо навіть, якщо у вас є зараз стартап, чи ви тільки збираєтесь, чи може ви хочете приєднатися до якоїсь команди. Я собі навіть зараз постійно в мене вранці 30 хвилин прям стоїть блок кожного дня на те, щоб спочатку почати свій день робочий з перечітки розсилки різних там VC-каналів, розсилок і так далі, літератури, новин, і вже далі, щоб розуміти, що відбулося або відбувається зараз на ринку. І це мені допомагає, якби, бути в курсі, і також розуміти, коли я спілкуюся з стартапом мені пічуть, я розумію, що там з ними відбувається, і що зараз в тренді на ринку, і так далі. Тому обов'язково рекомендую взяти собі за звичку читати такі ресурси. Їх багато. Я намагалася, я дивилась на це з точки зору стартапу, і намагалась вам дати ссылки на розсилки, які будуть корисні саме стартапам. Супер. Далі підемо до запитання Антона. На якій стадії краще залучати гроші? Яка різниця між MVP та готовим продуктом, я так розумію, для інвестора, тобто для прийняття рішення? І на що можна розраховувати на стадії MVP? Да, ну, скажімо так, продукт він може бути готовий, але ідеальним він не буде ніколи, в принципі, не розраховуйте на це. Це часто помилка фаундерів на ранній стадії, що вони такі: ми не підемо продавати, поки от у нас продукт не буде на певній стадії. Оце помилка, тому що ви можете покращити продукт тільки спираючись на відгук ваших кастомерів, да? Тобто, оце і є мінімальний цей MVP, Minimum Viable Product. Це і є ота мінімальна якась технологія, яка у вас є, да, з якою ви вже можете йти. Вона може бути з багами, ще не зовсім працюючи, зовсім не тою версією, якою ви бачите в потенціалі, да, вашої roadmap, але уже є мінімальний, да, якийсь набросок того, до чого ви потенційно хочете дойти, і вам треба її викотити чим раніше, тим краще, і почати, щоб ваші користувачі почали її користуватися і давати вам фідбек. Це буде набагато-набагато швидше, принесе вам якийсь трекшн і фідбек, ніж якщо ви самі там в своїй голові. Тому що для мене, як для користувача, і для вас, як для фаундера, гарний продукт – це дві різні речі. Для мене окей, якщо ви там певний функціонал зробили, а для вас це, наприклад, має бути зовсім інший функціонал. Тому дуже важливо, щоб ви як можна раніше йшли і показували ваш продукт на зовсім ранній стадії вашим потенційним кастомерам. Не обов'язково, звичайно, якщо це там дуже сира версія, ви, як правило, не чарджите з них ніяких грошей, да? Тобто ви даєте цей продукт на початку безкоштовно, на це у вас є інвесторські ваші гроші, да? Щоб ви, якщо у вас продукт ще дуже сирий, не брали з кастомерів гроші, але виділили собі певний капітал на те, щоб дати безкоштовно кастомерам свій продукт, і вони вам за це давали свій фідбек, і ви цей фідбек швиденько зі своїми розробниками або самі, якщо ви технічний фаундер, впроваджували. Тобто, навіть от коли я була частиною стартапу, я пам'ятаю, що да, от у нас була така проблема, коли наш CEO дуже хотів, щоб продукт був на певній стадії. От давайте почекаємо, не будемо нікуди йти, давайте ще допрацюємо, допрацюємо, допрацюємо. Витратили на це 6 місяців, випустили, а виявляється, що кастомери очікували зовсім інше, і це їм не настільки актуально, і це витрачений час і витрачені гроші. А гроші і час – це два ваші основні ресурси. Тому, да, MVP являється базовою для того, щоб скоріше йти до ваших кастомерів, давати їм користуватися цим і отримувати фідбек, і швиденько імпровити свій продукт.
І Клас, інвестори дякую. інвестують, от pre-seed інвестори інвестують на стадії MVP. Тобто зараз, так як велика достатньо конкуренція стартапів, да, раніше ми більше бачили там на рівні ідеї. От я там, в мене класний бекграунд як у фаундера, і я приходжу тільки з ідеєю, там кажу, що я хочу зробити от такий в мене віжен великий, так я себе бачу, як моя компанія стане юнікорном, мільярдною компанією, і інвестори дають вам швиденько гроші, як тому що вірять в вас як фаундера. Зараз трішки більш конкурентне середовище, да, дуже швидко рухаються технології і кількість стартапів, тому все ж таки зараз ідуть з цим MVP, тобто має бути хоча б щось, да, що ви могли показати, якийсь мінімальний продукт або дуже наближено до того, щоб він у вас вже запустився. От. І під таке ви залучаєте. Це називається pre-seed stage funding від pre-seed stage інвесторів. Дякую дуже. Наступне запитання у Антона: куди йти за грошима і де шукати інвесторів? Як зрозуміти, добрий, поганий інвестор? Але я хочу трошки на крок назад. Перед тим, як йти за грошима, треба підготувати певну презентацію, документацію, якісь специфічні документи, можливо, потрібно. Давайте зробимо так, що підготувати, а потім куди йти до Так. за грошима. Да. Ну, да, з приводу, що підготувати, от це також дуже важливо розуміти, що, як правило, відповідальність за залучення, за фандрейзинговий процес, да, за залучення інвестицій, як правило, лягає на CEO компанії. Да? Тобто інвестори хочуть бачити саме засновника, саме CEO, і чути, і вести з ним діалог, да? На яких сетапах вони там можуть поспілкуватися з CTO, дізнатись більше про технологію. Але взагалі, як такий властелін, да, і візіонер, це CEO. Тобто вам треба розуміти, що фандрейзинг це прямо на момент, коли ви вирішили, окей, я зараз залучаю. Сфокусую всі свою енергію на залучення коштів, це має стати вашою full-time job, да? Тобто повноцінною роботою. Це, і зразу скажу, це дуже непростий процес, але і він не може розтягуватися на роки. Да? Тобто, в ідеалі, ви маєте собі поставити срок залучити, закрити свій раунд. Від 3 до 6 місяців. От це приблизно от стільки часу займає. Якщо ви приходите до інвестора і кажете, ну ми там почали фандрейзинг 9 місяців назад, і ще фандрейзимо, і ще нам треба там 4 місяці, то для мене, як для інвестора, це вже теж red flag. Це означає, що щось іде не так, або ви не знаєте, як фандрейзити, або продукт у вас поганий, щось не те. Тобто, або ви не приділяєте цьому достатньо часу. Важливо, щоб ви прийшли зі своїми фаундерами сіли і сказали: дивіться, зараз у нас починається процес фандрейзингу. Я, як CEO, повністю туди йду на найближчі 3-6 місяців. Ну, звичайно, окрім якихось там дуже гарячих важливих тасків по бізнесу, вони завжди будуть. Ви не можете прям повністю піти з бізнесу свого, да, тому що команда дуже мала. Але вам треба серйозно поговорити з вашими кофаундерами і сказати, що зараз на ці 3-6 місяців ви маєте взяти на себе максимальну відповідальність там за команду, за процеси, за продукт, тому що я іду і фандрейзю. Без фандрейзинга, якби нічого не вийде, да, тобто не буде грошей, не буде розвитку. От, тому 3-6 місяців десь приблизно ви собі маєте розуміти, що стільки це займає часу, і це прямо зранку до вечора це процес. Тобто фундаментальні якісь речі, питання, на які треба собі дати відповіді при підготовці до фандрейзингу. Да? Перше, це скільки вам потрібно капіталу, да? І ця цифра не може бути взяти там з потолка. Ой, піду я привліку 2 мільйони по оцінці там 25 мільйонів. Це так не працює. Плюс-мінус оцінка компанії, вона і береться плюс-мінус, так, знаєте, з експертизи команди, якщо у вас гарна експертиза фаундерів, да, якщо у вас були до того стартапи, які ви продали, наприклад, це додає оцінку вашу зараз компанії. Але взагалі, ну, є також технологія, методика і так далі. Якщо буде час, поговоримо про це, як плюс-мінус визначити оцінку своєї компанії на момент фандрейзингу. Але фундаментально вам треба зрозуміти, скільки мені зараз потрібно грошей.
Тобто, як це визначається? Ви маєте зрозуміти там, окей, мені потрібно залучити, не знаю, мені потрібно гроші для того, щоб запустити мій там наступну версію продукту, найняти три там розробника, вкласти там 100 тисяч в маркетинг і не знаю, що ще там, залучити якісь партнерства, для цього мені ще потрібно, і найняти там три сейлс-менеджера. От на це все мені потрібно там, наприклад, 500 тисяч доларів, і цього капіталу, враховуючи, як ми там будемо продавати, коли ми почнемо монетизуватися, нам потрібно, наприклад, щоб досягти певних цілей, да, досягти цілі, це, як правило, ваше revenue, ARR, monthly recurring revenue або annual recurring revenue, щоб дійти до цієї цифри, тому що ця цифра визначає, коли ви можете бути готові і цікаві інвесторам на наступній стадії. Не тільки це, звичайно, кількість кастомерів ваших і так далі. Але плюс-мінус, ви розумієте, щоб мені досягнути оцього, наприклад, досягнути там 100 тисяч ARR, або там 500 тисяч кастомерів, підписників, не знаю, мені на це потрібно 500 тисяч доларів і 6 місяців або 12 місяців роботи. Ну, як правило, в середньому, я б сказала, планується оці KPI вистраюються десь на 12-18 місяців. Тобто ви залучаєте, вам треба подумати, скільки вам потрібно капіталу для того, щоб прожити і зробити те, що ви хочете зробити, і досягнути тих KPI за 12-16 місяців. От через 12-16 місяців ви вже маєте їх показати і йти до наступного раунду інвесторів, сід-інвесторів, щоб залучати наступний свій раунд капіталу. Дуже важливо також розуміти, як я раніше сказала, треба розуміти, що процес залучення інвестицій, от саме на pre-seed, seed stage, десь займає 3-6 місяців, тому ви не можете, це велика помилка, досидітись до того, що у вас вже гроші закінчились, і ви йдете залучати наступний раунд. У вас треба, щоб ви починаєте знову процес фандрейзингу, як мінімум, щоб у вас ще було 6 місяців runway, да? Тобто ще капіталу у вас було достатньо на те, щоб прожити як мінімум 6 місяців до того, як ви закриєте наступний раунд. Тобто про це треба пам'ятати, це дуже важливо, тому що якщо у вас займає більше часу, наприклад, процес залучення інвестицій, ви можете просто не дожити до цього етапу, тому що у вас закінчаться гроші. Тому це треба розуміти. Далі буквально коротко, про це можна багато говорити, але тобто ми зрозуміли, скільки нам потрібно капіталу, на який час, да? Далі зрозуміти, яка структура раунду, тобто є equity funding, тобто де ви конкретно віддаєте, там, наприклад, певну кількість відсотків, там 5% компанії за якусь суму, да, залучених інвестицій. От такі раунди, як правило, вони привлікаються на більш пізній стадії. Чому? Тому що такі раунди дорогі. Саме з точки зору вам треба залучити юриста, який все це проведе, сформулює, організує. А робота юриста, в США десь година стоїть 400-500 доларів. Тобто, щоб вистроїти раунд, це треба дуже багато годин, 1000 на 20 доларів, як мінімум. Тому ви знайшли саме Y Combinator, один з таких найпопулярніших в світі акселераторів. Ви знайшли, назвали такий safe agreement, да? Я потім теж можу збросити ссылку. У них на сайті це є, це доступний документ для всіх стартапів, і зараз він використовується, в принципі, всіма фондами, да, щоб швиденько, це стандартний документ, там декілька сторінок, де ви просто вписуєте свою оцінку компанії і цей відсоток, який ви видаєте. Вам не потрібно там велика кількість годин юристів, це дуже швидко, стандартно вирішується, і, як правило, дуже рекомендовано використовувати цей сейф на початковому етапі, на pre-seed і навіть seed. Це набагато швидше і дешевше і для стартапу, для стартапів в першу чергу. Тобто вам треба зрозуміти, чи у вас price round, чи safe round,
і визначити, да, таймлайн, скільки ви часу, за скільки ви хочете залучити ці інвестиції. Але просто користуючись середньою по палаті, це як мінімум 3 місяці і десь приблизно 3-6 місяців. З приводу того, скільки потрібно грошей, як я вже сказала, плануйте на те, щоб у вас достатньо було капіталу на наступні, ну, я би сказала, 18 місяців. Треба обов'язково, зараз я працюю якраз над розробкою курсу, от що із того, що потрібно, да, це financial modeling, да, тобто це ваша бізнес-модель, яка, як правило, от стартапи, це те, що інвестори хочуть бачити, да. Ну, мабуть, перше, це ваш investment deck, це ваша презентація, да, яка описує, про що ваш продукт, хто в вашій команді, як, наскільки великий ваш ринок, там, яка у вас технологія, скільки ви залучаєте, і так далі. Тобто, investment deck це номер один матеріал, який вам потрібен бути для процесу залучення інвестицій. Номер два це ваш бізнес-план. Да? І дуже часто стартапи от на ранній стадії вважають, що він їм не потрібен. І я дуже часто бачу, що в стартапів його немає, або є якийсь зовсім. Я часто будую їм, тому що мені треба його бачити для того, щоб зрозуміти, якби який. Плюс-мінус траєкторія, да, розвитку цієї компанії. Да. Тому, ну, скажімо так, це не red flag, якщо у вас його немає, але дуже бажано для вас в першу чергу його мати. Як правило, на ранній стадії це дуже простий документ. Він будується там на, як правило, 2 роки, де ви робите projection, да, того, скільки у вас кастомерів буде, як ви їх будете нарощувати щомісяця, яку вони вам будуть приносити revenue, які у вас будуть expenses, да, на що ви будете витрачати, скільки ви на зарплатні будете витрачати, коли ви будете плануєте наймати наступний раунд сотрудників ваших і так далі. Да? Тобто це в першу чергу документ для вас, який допомагає вам трекати, якби, ну, зробити цей план, да, чого ви хочете досягти наступні 2-3-5 років. І далі він, звичайно, буде змінюватися постійно. Я б рекомендувала кожного місяця його перевіряти і аджастити, да, тобто вносити туди корективи. Так, ну і взагалі, вам, як CEO, ще така рекомендація, якби до початку інвестицій, да, залучення цього процесу, треба продумати, це один з найважливіших, про свою історію. Да. Все це, от весь процес фандрейзингу на, ну, я б сказала, на 80% залежить від того, наскільки ви зможете, як CEO, розказати дуже таку привабливу історію, да, про вас, про вашу команду, про те, як ви винайшли цю проблему, чому саме, про те, наскільки унікальна ваша технологія, як вона буде змінювати там життя ваших кастомерів і так далі. Тобто треба дуже-дуже продумати про те, от, продати саму історію, да, наскільки ви зачепите інвесторів своєю історією. Там от часто я бачу healthcare стартапи, коли пічать, вони, як правило, базуються на якійсь своїй персональній історії, як там хтось в родині у них хворів, і це його дуже сильно там зачепило. Він хоче змінити цю сферу і покращити її, щоб люди там жили довше, не хворіли і так далі. Тому вони запустили цей бізнес. Ну, це як приклад, да? Тобто, вам треба дуже добре попрацювати над побудовою цієї історії, і друге, це на те, щоб зробити цей сторітелінг, да, коли ми з вами зустрічаємося, інвестор стартап, дуже важливо, щоб ви прям дуже гарно змогли її розповісти. Да? Тобто, особливо, коли це технічні фаундери, вони, як правило, занурені більш в такі технічні речі, які часто інвесторам можуть бути навіть не зовсім зрозумілі. Дуже важливо, щоб ви були такий visionary, да, який міг розказати історію і дуже сильно змотивувати, да, інвестора на те, що це дійсно велика проблема, і ви саме та людина, саме та команда, яка цю проблему може вирішити. Є дуже класне запитання. Я чула його від багатьох людей. Чи боятися, що твою ідею зроблять за тебе або заберуть її, і чи потрібен якийсь патент, щоб зберегти свої авторські права? Чи зберігає взагалі взаємодія з венчурними фондами твої авторські права і власність на цю ідею? Да, ну дивіться, ідея сама по собі,
нічого не варте. Ну, тобто, ідеї, якщо у вас нема конкурентів, то в принципі, або це дійсно щось таке дуже-дуже унікальне, називається муншот, щось, чого там виникає раз на 10 років, і це прям дуже лічені одиниці. Або якщо у вас немає конкурентів, то, скоріш за все, щось там ви таке придумали, або не актуально цьому ринку, да, або. Ну, щось ці ідеї не так. Мати конкурентів — це гарний знак. Це значить, що є попит на цей продукт, і конкуренти, як правило, є завжди. Боятися, що вашу ідею вкрадуть, зовсім не треба, тому що ідея, як ідея по собі, знову ж таки, не варта нічого. Да? Ідеї ми бачимо всюди, і одинакових стартапів ми бачимо дуже багато, але різниця є в тому, у кого є ці навички або там бачення того, як цю ідею правильно реалізувати, як її масштабувати, як залучити багато користувачів, як зробити її вийти на нові ринки, країни, побудувати нетворк для вашого продукту, нетворк користувачів і так далі. Тому, в принципі, не треба боятися, не особливо не. Там прям 100% важливо її патентувати. Як правило, да, в певних industries, да, там healthcare, знову ж таки, там багато патентів, багато таких інноваційних речей, але знову патенти — це дорого і довго. Тобто не бійтеся, що якщо у вас в планах це може бути, ви дійсно можете податися і отримати патент, але треба розуміти, що це час і гроші, і вам не треба зовсім боятися і чекати, не виходити на ринок, поки ви не отримаєте цей патент. Я дуже часто бачу, що да, стартапи кажуть, ми там подались на патент, але при цьому вони абсолютно нормально. Ну, говорять про свою технологію, про свій бізнес, працюють, продають, залучають клієнтів і так далі. Не бійтесь цього. Я знову таки, ідея сама по собі абсолютно нічого не варта. Варта команда, яка її буде реалізовувати, і як вона до цього буде підходити. Таланти вирішують все. Да. Від Ірини цікаве запитання. Яку додаткову цінність надає конкретно ваш фонд разом з інвестиціями? Да, в нашому випадку, ну, капітал — це раз, да, але знову ж таки, капітал дає кожний фонд. У нас фонд побудований, тобто One Valley Fund — це фонд, але ще є One Valley Platform. Тобто ми така Startup Entrepreneurship Platform, да, ця платформа вже існує 12 років, на ній зараз 80 тисяч стартапів різних стадій, да, які приходять на нашу платформу і отримують доступ до різних ресурсів там. Тобто ми не акселератор, але щось, можна сказати, такий онлайн варіація акселератору, да? Тобто ми даємо доступ до різних perks, там дискаунтів для стартапів, високих знижок на різні платформи, там продукти, які потрібні для роботи в стартапі, розвитку стартапу, доступ до менторів, інвесторів, pitch competitions, education resources. Ну, тобто це така наша головна цінність. Ми даємо доступ до цієї платформи як бонус. Ну і, звичайно, користуючись нашим нетворком, нашим досвідом, ми допомагаємо максимально. Тобто, знаєте, у нас цінність не будувати там компанію за фаундерів, да, але бути поряд, коли їм потрібна допомога, і вони просять про неї, абсолютно дуже швидко відреагувати і максимально їм допомогти. Якщо вони планують там наступний раунд інвестицій, ми сідаємо з ними, стратегуємо, да, там, і скільки їм потрібно, яку оцінку, до яких фондів і треба йти, з ким ми можемо їх познайомити і так далі. Тобто, це те, що я казала, десь було питання, я на нього не відповіла, мені здається, повністю. Вам треба розуміти, що оці відносини з інвесторами — це, можна сказати, як marriage, да? Брак. Ну, не знаю, скажіть мені Так, правильно. шлюб, Шлюб, шлюб. так. Тобто це дуже багаторічний процес, да, і ваших відносин з вашим інвестором. Тому не тільки інвестори обирають, куди їм вкладати свій капітал, стартапи обов'язково мають розуміти, від кого вони беруть гроші. Тобто можна взяти гроші і потім здобути дуже багато проблем від інвестора, який вам не підходить з різних причин. Або є інвестори, які там дуже сильно
сильно намагаються будувати бізнес за вас або розказувати вам дуже сильно, як вам його будувати. Не всім це підходить, і я не рекомендую таких інвесторів. Да? Тобто інвестори мають бути поруч, да? Вони мають побудувати з вами і ви з ними такі відносини, що ви в будь-який момент можете до них прийти, розказати, що відбувається, хорошого, поганого, абсолютно відверто, знаєте, що вони вас підтримають, і якщо вам буде їх допомога потрібна в чомусь конкретному, вони допоможуть. Самі вони вам не будуть там бігати і казати, ой, тобі потрібно зробити це, те ти робиш погано, це треба переробити. Це не ті інвестори, з якими ви хочете працювати. Тому от як ми робимо дуже великий diligence, да, перед тим, як приймаємо рішення інвестувати, так і ви маєте робити diligence того фонду, від якого ви хочете брати гроші, що я маю на увазі, розуміти його стратегію, да? Розуміти команду, хто з партнерів чи з команди фонду буде з вами працювати, чи комфортно вам з цією людиною. Обов'язково поговорити з компаніями, в які цей фонд вже інвестував, і подивитись, як їм працюється з ними. Тобто, треба теж відчувати себе комфортно, тому що ви будете з цим фондом, з цими людьми працювати, ну, як мінімум наступні 5-10 років. Алекс І поставила це питання. інвестори, А, так, та sorry, перепрошую. можу сказати, якщо Та, це я брати послухаю. неправильного інвестора, сказались би, та, я візьму гроші, головне, що мені зараз вони дадуть капітал, щоб я міг розвиватись, але інвестори можуть дуже сильно і загубити компанію. Да? Вони можуть, якщо особливо деякі інвестори беруть board seat, тобто вони мають право голоса, вони можуть і вас, як CEO, в якийсь момент розвитку компанії посунути. Да? Ми всі бачили історію з OpenAI CEO Сем Алтман, Так. да, що сталося. Ну, це гарний наприклад того. Інвестори можуть заблокувати там певні рішення, сказати, що мені не подобається цей наступний фонд, я не хочу, щоб ви в них брали гроші. Тобто інвестори, у яких є право голосу, board seat, да, треба з ними бути дуже максимально впевненими, да, що у вас саме ті правильні відносини, щоб рухатись далі, і вони вам не створювали великих проблем в подальшому. І тут хороше запитання від Алексу. А де ж шукати цих інвесторів? Тобто просто відкривати список фондів і стукатися туди? Як взагалі відбувається цей процес пошуку і початкового першого контакту? І, звичайно, Катерина, до вас вже, ви в нас вже є контакт перший до вашого фонду, але якщо Так. говорити про інші також, і взагалі як ваш фонд прийти зі своїми ідеями? Так, ну дивіться, як шукати. Декілька шляхів, да? Тобто найкраще працює це от такий, називається, warm introduction, да? Коли вас хтось заінтродактить якомусь фонду, інвестору і так далі. Цими хтось може бути ваш ментор, да? Який допомагає вам якимись порадами в тому чи іншому етапі. Найбільший ресурс, і це вам прям задача як фаундеру, да? Засновнику номер один. Задача будувати свій нетворк. Нетворк не тільки інвесторів, не тільки менторів, а, наприклад, нетворк фаундерів. Да? Тобто, як правило, коли до мене приходить наша існуюча портфельна компанія, в яку ми інвестували, і каже, що я вам хочу заінтродактити такий-то стартап, бо я вважаю, що вони будуть гарною для вас потенційною інвестиційною можливістю, я в першу чергу зверну на цей стартап увагу, тому що я вже знаю фаундера, в якого ми інвестували, і розумію, що ми розуміємо один одного, і він знає, чи вона знає, кого порекомендувати. Тому дуже важливо от вистраювати цей нетворк інших фаундерів з декількох причин. Да? От перше, вони можуть зробити, і ви так само допомагаєте, ви допомагають вам. Да? Тобто треба максимально спілкуватися з фаундерами, які вже цей процес проходили чи проходять. У них 100% мають бути якісь ідеї там. О, цей фонд тобі підійде, тому що це там їх стратегія. Я знаю, там managing partner, я можу тебе заінтродактити. Наступного разу те ж саме хтось до вас звернеться і скаже там: о, я дивлюсь, вас проінвестував там One Valley, можеш мене там з Катєю познайомити. Ну, тобто треба вистраювати цей нетворк. Це ще, скажімо так, дуже часто
часто стартапи кажуть, в мене нема часу на ці всі івенти, нетворки, піч компетішени, оці всі демодні, це не для мене, я хочу будувати свій продукт. Але для вас, як для фаундера, це дуже важливо теж ходити, знайомитись, наращувати свою базу контактів, знайомств, потенційних партнерів, потенційних людей, які вам можуть зробити інтродакшн. Це один варіант, да? Пам'ятайте просто про це і виділяйте певну частину часу на те, щоб на якісь івенти ходити. Їх багато зараз, і не всі вони ефективні, це правда, але є ті стратегічні, які треба відвідувати, пітчити, знайомитись, допомагати іншим і так далі. Тобто це такий взаємообмін, да? І друге, це мощний інструмент, це LinkedIn. От як би це не звучало, але ну, це дійсно дуже такий сильний інструмент. LinkedIn, ви просто собі, ну, LinkedIn і Google, я би сказала, в першу чергу ви для себе розумієте, да, якого плану інвестори вам потрібні. Наприклад, ви розумієте, вам треба pre-seed stage investors, які інвестують там в health, в digital health, які знаходяться в США, чек, у яких там від 100 до 500 тисяч. От ви просто собі гуглите, да, дивитесь, хто ці фонди є, обов'язково зробіть собі якусь базу, да, де ви будете оновлювати. Як правило, я роблю це в Trello, наприклад, ну, я для стартапів роблю, робила це в Trello. Зараз ми це робимо в Airtable. Ну, тобто виберіть будь-що для вас зручне. Це може бути, ну, будь-що, будь-яка CRM, але вона має бути. Навіть Excel-документ це може бути. Але ви маєте собі заводити всіх інвесторів, які потенційно вам цікаві, в цю базу і трекати їх. Там написав, домовився про зустріч. Зараз вони для нас там на ранній, ми для них на ранній стадії, але треба зв'язатись там через 3 місяці. Ну, тобто, щоб ви розуміли, де у вас на якій стадії з певним фондом відбуваються відносини. І далі дивитись, окей, іду на LinkedIn, вбиваю цей фонд, дивлюсь, хто працює в цьому фонді. LinkedIn завжди збоку видає, хто у вас із спільних знайомих є, якщо є. Да, наприклад, я працюю в One Valley, якщо я з Олею зараз зайду на LinkedIn, мені справа покаже, хто ще нас знає з общих знайомих. І от я побачила цей список і пишу, типу, мені треба introduction, міг би, могла би ти мені в цьому допомогти. Але важливо ще, як це просити. Да? Всі ми зайняті люди, часу у нас дуже обмаль. Якщо мені будуть зараз всі просити, я, звичайно, фізично це не можу зробити. Як правило, ви пишете, називається це forwardable email, тобто ви за цю людину пишете email, що там «Привіт», і пишете, що б ви хотіли, щоб ця людина цьому інвестору сказала. Да? Тобто ви прям пишете, у мене є такий-то стартап, називається він так, робить він оце, у нього є такі певні метрики сильні, вони зараз залучають там pre-seed 500 тисяч, вважають вас стратегічним інвестором з таких-то причин, чи мог би я вас з ними заінтродактити, ось їх дек, дайте знати. Тобто ви таким чином прописуєте, що цьому інвестору через вашого друга чи подругу треба донести, і ну, ви не чекаєте, що цей друг або подруга за вас цю роботу зроблять. Ви вже їм даєте готовий матеріал, вони просто копі-пейст відправляють, і все зрозуміло, і ви впевнені, що до цього інвестора йде саме та інформація, яку б ви хотіли донести. Супер. Да, ну, мабуть, так, на так. цьому зупинимося. Я думаю, на цьому зупинимося. У нас є ще 10 хвилин максимум. Я вже розумію, що багато інформації вже є. Я повернуся до одного запитання Михайла, що стосується KPI. Чи є якісь шаблони, умовно кажучи, по KPI, по показникам для залучення інвестицій, там, по SaaS, чи на той самий LTV? І якщо є, то де їх шукати? Ну, в принципі... Вибач, можна голосом? Я вже вибачаюся. Да. Давайте. Та, Діна, трошки не про те. Показники, я трошки знаю, які є. А я маю на увазі показники саме для SaaS-стартапа. Коли SaaS-стартап стартує, технологія така виходить, а то для самі показники для SaaS-стартапів це LTV, там, churn rate, таке інше. Тобто показники, які вимірюються на довгому відстані, на довгому проміжку часу. І як їх показати інвестору, треба прожити рік там, щоб ті нормально показати і
коли ти ще стартап працює. Таке ось. Які мінімальні показники має в такого стартапу? Ну, знову ж таки, це прям треба конкретний приклад. Якщо у вас вже є стартап, можете мені потім написати і сказати, що у вас є, і ми можемо більш детально, предметно про це поговорити, тому що це все залежить, да? Не тільки від вертикалі, а від стадії, да, на якій ви знаходитесь, до яких інвесторів ви хочете йти, що у вас є, який у вас пайплайн, да? Тобто, наприклад, зараз от стартап, який ми розглядаємо, у них там дуже маленький MRR, Monthly Recurring Revenue, але вони зараз підписують дуже великий контракт, який їм збільшить цей MRR буквально наступного місяця в 5 разів. І це треба враховувати також, і це, звичайно, має велике значення. Ну, тобто, не будемо вдаватися прямо в такі індивідуальні, да, особливості. Якщо вже є стартапи, у вас є конкретний запит, да, можете мені після написати і проговоримо. І таке запитання вже на завершення хочу поставити. Як все ж таки вибудовувати ці довгострокові стосунки, партнерство, шлюб, любов з нашими інвесторами? І, звичайно, зрозуміло, виконувати зобов'язання, але все ж таки якісь лайфхаки, які працюють зараз. Так, це теж дуже важливо. Це, як правило, робота, знову ж таки, CEO. І треба, щоб був такий стратегічний підхід. Це дійсно, тобто, дуже часто ми, як в процесі фандрейзингу, ми там багатьом пишемо, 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 отримуємо дуже багато ні, і це теж треба мати на увазі, що там із 500 інвесторів вам там можуть тільки 20 сказати, що окей, давайте поговоримо, і з них тільки один-два може сказати так. І це абсолютно нормально. Відчаюйтесь, да, якщо таке відбувається, тому що я знаю, як це discouraging може бути, коли ти там здається, здається, з тобою щось не так, да, коли ти написав 100 інвесторів і тільки 2 з них відповіли. Але це нормально, таке трапляється. Продовжуйте, не зупиняйтесь. Але важливо, для чого я кажу, щоб мати оцю базу, да, інвесторів. Тобто, вам, якщо ви вже почали будувати відносини, наприклад, часто інвестори кажуть: знаєте, ви цікаві мені, мені подобається ваш продукт і команда, там технології, але на даному етапі ви дуже ранні. Там я хочу бачити, щоб у вас там було 100K ARR, а не 10, як зараз. Тому напишіть мені там, коли будете готові. Ну, тобто, намагайтеся просити про фідбек. Не завжди всі інвестори, дуже багатий поток. Я насправді не завжди всім прям даю детальний фідбек, тільки з тими, з ким я вже пройшла якийсь етап due diligence, да, де ми там декілька колів робили, якісь там фоллоуап питання відправляла. Там же я, да, відчуваю відповідальність, що я маю сказати, чому ми вирішили не інвестувати, дати якійсь людині фідбек. Але, як правило, якщо це там один дзвінок, або просто хтось мені дек відправив, я не завжди маю фізичну можливість розказати, чому я вважаю зараз ні. Але якщо от у вас вже такі якісь відносини почались, і вам сказали ні. Але не просто ні, сказали, що ні зараз, але коли ви досягнете таких-то показників, повертайтесь і поговоримо. Обов'язково внесіть собі там, не знаю, або в календар нагадування, коли вам треба знову написати, або в ідеалі я всім рекомендую робити такі щоквартальні, вони називаються investor updates. Це коли ви пишете, що зараз відбувається з компанією, да? Тобто ми там за ці 3 місяці наняли там суперкласного head of sales, ми там, у нас зараз там стільки-то користувачів, таке-то ревеню, такі-то досягнення, такі-то труднощі, така нам потрібна допомога. Ну, тобто і відправляйте цим інвесторам, з ким ви почали спілкуватися, відправляйте на постійній основі оці ваші апдейти. Да? Тобто таким чином я постійно бачу, ага, от що в них відбувається, вони дійсно зацікавлені в нашому фонді, вони хочуть, щоб бути в курсі того, що відбувається. Я бачу, як вони ростуть. І дуже часто я сама, от коли бачу одне з таких листів, пишу: окей, цікаво, давайте знову поспілкуємось.
От, тобто дуже важливо не тільки звертатися до потенційних інвесторів в момент фандрейзингу, а тримати їх, скажімо так, на крючку постійно. Да? Не робити це, звичайно, мільйонам листів кожного дня, але раз на квартал відправляти і нагадувати про себе. От. Це класний коментар. І також робити відміточку, там, наприклад, вони мені сказали, що там давайте поговоримо через 6 місяців, коли у вас там будуть екс-показники. Ви бачите, що ви приблизились до цієї цифри, самі їм пишете і кажете: дивіться, ми домовились до такого-то, ми от досягли цих показників, давайте знову зв'язуватися і розмовляти. От, тобто не бійтеся проактивно, звичайно, з повагою, але проактивно також нагадувати про себе. Якщо Настя, є ходити для на цього каву за підстави. 5 днів безкоштовно? Хіба це можливо? Так. Що? Вітаю, мене звати Артем Пономаренко. Я О, це Я ще ж думаю, що міг нас Юрій включив включився зараз. додатковий якийсь вебінар. А Настя підняла руку. Настя, можете поставити запитання? Так, дякую за можливість. Дякую, що є підтримка для стартаперів, як пошуку інвесторів, але якщо є стартап, який знайшов інвестора, але інвестор не має досвіду в інвестиціях, ніколи не вкладав бізнес, але дуже зацікавлений, наприклад, український бізнес, саме український бізнес, саме по моделі, яку ми пропонуємо. Чи є з вашого боку якийсь супровід, підтримка, якби навчити, чи можливо ви можете до себе їх залучити через вас, вони можуть інвестувати в наш стартап, яке запитання? Да, ну є, звичайно, такий, це нормально, це добре, що інвестори там зацікавлені ставати інвесторами, да, але в них ще немає якоїсь експертизи. Треба з цим бути обережно, якби тут такий людський фактор грає роль, да, тобто вам треба в будь-якому випадку зрозуміти, наскільки вам комфортно з цією людиною або некомфортно, да, як з людиною саме, да, а потім зрозуміти все ж таки, чи є, ну, що ще, або запитати навіть і подивитись, ну, якби на відповідь, що окрім капіталу вони можуть вам допомогти, навіть якщо у них немає там досвіду великого інвестування, але, наприклад, у них є там широка база якихось потенційних для вас партнерів, це вже великий плюс. Ну, а порада цьому інвестору, який хоче стати інвестором, є. От найперше, що прийшло в голову, от навіть в моїй попередній роботі в 500 Startups, у нас, вже не в нас, у них є саме такий курс в партнерстві з Стенфордом і Берклі. Це два таких найбільших університета в Каліфорнії, популярніших. Вони роблять курс саме для початкових от інвесторів, для людей, які хочуть запускати свій фонд або ставати енджел-інвесторами. Вони роблять такий курс, здається, він 3 тижні триває, де вони роблять таку прям сильну прокачку, як працюють інвестиції, як працювати з стартапами і так далі. От це така порада. Ну, і не тільки 500 це роблять, багато хто це робить, треба просто пошукати в своєму регіоні, якщо там не обов'язково летіти в Америку. От, і бажано щось такий, якийсь краш-курс взяти, це буде дуже гарний нетворк для інвестора і багато корисних знань і досвіду. Дякую за вашу відповідь. Я дуже дякую. Насправді, я сьогодні дізналася багато нового і цікавого, і, чесно кажучи, є відчуття, що все можливо. Катя, так ти змогла надихнути насправді на тому, щоб не зупинятися, шукати, пропонувати, думати і розпочинати діяти, не чекати. Я дуже за це дякую. Я хочу подякувати також всім нашим учасникам, які сьогодні були з нами. Ми будемо продовжувати наші вебінари. Я обов'язково всім надішлю і запис, і деталі, і всі посилання, про які говорила Катерина сьогодні. Катю, якщо хочеш щось фінальне сказати, буду дуже вдячна за твоє фінальне слово. Так, звичайно, по-перше, дякую за запрошення. Для мене завжди є радість і честь, да, поспілкуватися зі своїми
колегами, однодумцями, да, з України. Неважливо, де фізично ви зараз знаходитесь, але ми всі виходці, да, з України. Тому я з задоволенням ділюсь. Ну, зараз в мене насправді немає можливості інвестувати саме в українські стартапи, які там зареєстровані, да. Але от моя така місія, і я це дуже люблю робити, саме ділитись досвідом, відповідати на питання, да. Фаундерам, які знаходяться або є виходцями з України, тому дуже рада, що ми сьогодні познайомились. Дякую, що ви прийшли. Дякую за ваш час. Розумію, що багато мало інформації, вибачаюсь, якщо багато всього сумбурного на вас накидала. От, але ну я просто намагалася. Насправді все було чудово, зрозуміло і систематично, і є над чим працювати. Тут Дякую дуже. хвилювань не Будемо потрібно. залишатися на зв'язку. От я ресурси вже скидувала Олі, мої контакти, Оля, також можете мій LinkedIn дати. А Добре. якщо цікаво, чи будуть, можливо, виникнуть колись питання, або будуть ідеї прийдете пічити стартап, буду дуже рада. І так, да, Дякую всім. додати до Оліних слів, дійсно все можливо, здається, все складно, але знаєте, завжди, коли вже почав, от тоді вже і все приходить. І енергія, і можливості, якісь зв'язки, і знання. Дуже зараз багато ресурсів, книжок, YouTube-відео, курсів, де от все це розказують. Головне просто мати ціль, да, і використовувати ось цей весь нетворк, канали різні, ресурси, будувати відносини з різними, не тільки зі стартапами, не тільки з інвесторами, пам'ятати, що є ментори, пам'ятати, що є ангели, пам'ятати, що є люди, які просто так готові, от як я сьогодні, ділитися своїми знаннями, якимось досвідом. Таких людей дуже багато. І ви також, я впевнена, є такими людьми. Сьогодні ви прийшли послухати, зараз, завтра ви поділитесь якимсь своїм досвідом. Обов'язково будьте до цього відкрито, знаходьте на цей час, щоб не тільки брати, а віддавати. І все вийде. Дуже дякую вам. На цій позитивній ноті дякую.